Коли ми читаємо закон Божий, там більше 600 заповідей, які Господь дав Моїсею чи через Моїсея ізраїльському народу, і ми часто собі задаємо питання, як же це важко було виконувати це все. Тому що на всякий випадок життя там було прописано. Зробив одне, ти маєш отаку відповідальність понести, зробив інше, таке покарання. І читаємо, в законі було написано око за око, зуб за зуб, руку за руку. Коли сталася якась трагедія, наприклад, людина людині вибила око, от вона мала понести таке же покарання. І не треба було нічого більше придумувати. Але Бог ще й дав цей закон, щоб людина не ужесточила своє серце і не завдала більшої шкоди тому, хто її завдав. Тобто око за око. Часто, коли людині роблять якусь шкоду, то на серці людини починають спливати такі думки, ти мені так зробив, я тобі хоча б в два рази гірше зроблю. Да, і Бог і по такій причині обмежив людей, щоб вони не надмірно проявляли свій гнів, а були стримані. Це в старому заповіті. А знаєте, новий заповіт, він говорить нам про більше. Християнство, воно радикально відрізняється від інших релігій. Радикально відрізняється і від старого заповіту, від закону. Тому що тут Ісус Христос говорить про милосердя, про милість. Коли вдарили по лівіщиці, підстав праву, да? Коли хотять з тебе зняти верхній одяг, віддай нижній. Тобто ми розуміємо, що в цьому криється духовний зміст. Але християнство – це є смирення, це є те, що, можливо, ти не винуватий, а тобі треба йти і попросити пробачення для того, щоб здобути брата, здобути мир з братом. Таке християнство, так Ісус Христос такі постанови нам дав. Я хотів би, щоб ми зачитали Євангелія від Матвія, 5 розділ, з 21-го вірша. Це нагорна проповідь Ісуса Христа. Вона з 5 по 8 розділ, де Ісус Христос навчає практичному життю християнам, як саме нам жити треба в тих чи інших ситуаціях. І ми зачитаємо, це одна із цих ситуацій, яка може виникнути і в нашому житті, щоб ми задумалися над цим і правильно поступили. Ви чули, що було сказано прадавнім? Не вбивай, але коли хто вб'є, той підлягає суду. Ісус Христос каже, а я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, безпідставно підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурний, той підпадає під вогняну гієну. Але старий заповіт говорить, що той, хто вб'є, вже якби цей поступок здійснить, той підпадає суду. А Ісус Христос говорить, що в християнстві навіть той, хто подумає вже плохо, подумає або розгнівається на свого брата безпідставно. Немає на то підстави, а він гнівається безпідставно.
на брата, не хоче з ним говорити, не хоче з ним разом сидіти, не хоче руку протягнути або разом сісти. Інші. Давайте ми подивимося, що тут написано. Безпідставно. Підлягає під суд. Якщо безпідставно вже розгнівався. І більше, говорить Бог, навіть те, що розгнівався, хто скаже на свого брата, ну, рака, переклад це так, виродок, отак можна сказати, да? Да. Або скаже дурний, або ж... Ми, як держава християнська, знаєте, я так помітив, коли знаходишся в одному оточенні людей, таких як ти, цього не замічаєш. А коли попадаєш в інше оточення, не такі люди, ну, я маю до, які, ну, не ходять в дім молитви, а, ну, люди світу. Воно так ріже вуха, так зразу все чути, як вони говорять. І, знаєте, оце слово виродок або дурний, це ще, ну, мелочі, як ми можемо сказати. Тепер недавно я, ну, на роботі проходив, а там такі горки коло басейна є, і чую, дівчинка маленька, так нецензурно до другої своєї однокласниці говорить не одно слово, а реченнями там. Я підходжу до вчителя і питаю, слухай, а який це клас? А він каже, продивився і каже, здається, це перший. Перший клас. І дівчинка. Я думаю, а що ж там робиться у хаті? А як там в сім'ї? А там ще гірше? Виходить, що там ще гірше? Ісус Христос говорить, що навіть слова впливають на наше життя. Навіть за словами потрібно контролювати. Якщо навіть хочеш щось вирватися, ти подумай і лучше промовчи. Одного разу, ну, сотрудниця теж була чимось незадоволена, але я там сидів разом з ними, вони сидять, я сидів, а вона каже, Сергій Сергійович, а можна заругатися? Я кажу, не можна. А вона каже, тако. Тобто якось хоч злость проявити, але нічого не сказала. Можливо. Ісус Христос говорить нам, дає нам настанову, щоб ми пильнували за нашими, навіть і коли ми десь щось, гнів у нас є, якась незадоволеність, щоб ми розуміли, що слово, яке ми скажемо, на перший погляд, воно може бути і не, ну, воно може бути літературне, але сказано в реченні так, що можна замінити його нелітературним. І доволі часто люди так і приміняють, щоб не, за, ну, не сказати нецензурне слово, а кажуть слово літературне, але розуміючи, що воно не, що воно несе за собою, як воно стоїть у реченні, з яким наголосом воно сказано, в чию сторону воно сказано. Ісус Христос каже, як хочете, щоб з вами поступали люди, так поступайте і ви з ними. Як ми хочемо, щоб нам говорили слова, так і ми маємо говорити. І от це і є християнство, хоча воно і важко здається, але на те воно і християнство. На те Ісус Христос і дає нам такі поради, щоб ми не кидалися словами, а думали, тому що за кожним словом Біблія каже, що ми дамо відповідь. За кожне сказане слово ти будеш оправданий і будеш осуджений. Це дуже важливо. Ми часто, ну, часто люди говорять, я нічого плохого не зробив. А не каже, що він ні разу не сказав
якесь плохе слово. Не зробив, може, і не зробив. А подумав, а сказав, що з твоїх уст виходить, які слова ти вживаєш у своїй мові. Хто скаже, виродок підлягає Верховному суду, а хто скаже, дурний, той підпадає під вогняну гієну. Одна сестра у Лядові каже, брат Сережа, а на свиню можна сказати? Я кажу, а для чого? Ви ж її годуєте, потім її будете їсти. Для чого? А що, не можна обійтися з цим? Ой, я йшла, і вона мене спіймала за спідницю, почала тягнути, там і я їй сказала. Я кажу, та що ж із цього помінялося з свиньою? Кажу, лучше не говори. Для чого? Як пам'ятаєте, говорили приклад одного разу, кажу, в одної жінки кури поздихали. І кажу, ну що ж давала їсти, все нормально, і дивилася за ними. І вони поздихали. Вона забула, що перед цим, коли кури залітали на город, вона їх проклинала, цих курей, щоб поздихали і так далі. От вони і поздихали, ці кури. Біблія говорить, що слово, сказане нами, воно несе наслідки. І за ці, за наші слова, ми, чи люди, які говорять ці слова, як Біблія каже, пусті, гнилі, вони дадуть відповідь. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе. Залиши там свій дар перед жертовником. Іди спершу примирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Богу не потрібно те, що ми йому несемо. Чи там ми щось робимо для нього. Йому потрібно, з яким серцем ми це все робимо. Якщо ми цей дар Богу приносимо і служимо йому, але у нас десь з кимось, з братом, сестрою, з сусідами, з якимись людьми натягнуті відносини, ми не в мирі живемо. Ми у гніві, чи брат на нас гнівається за те, що ми щось зробили, і ми це знаємо, то Бог каже, мені не потрібно, що ти прийдеш тут і будеш проповідувати, співати, служити. Мені таке служіння не потрібне. Ти піди спочатку і примирися. Піди, щоб у тебе не було гніва на брата, а у брата не було гніву на тебе. Коли ти наведеш порядок у серці, тоді приходь і служи мені. Тоді я прийму те, що ти хочеш, чим ти хочеш мені послужити. Це важливо для нашого Бога, з яким ми серцем служимо йому. Чи ми наговорили плохих, нехороших слів і прийшли в неділю в зібрання, і тут служимо, співаємо. Знаєте, прославляють Бога не тільки ті, що стоять за кафедрою, або виходять сюди, сестри співають. Кожен із нас, якщо ми встали з лавки і співаємо разом псалом, загальним співом, ми вже це прославляємо нашого Бога. І чи ти десь сидиш у куточку, чи ти на видному місці, нема різниці. Але Бог бачить і серце у нашому куточку. І бачить все, що в нашому серці аж в куточку там знаходиться. І Він хоче, щоб і там воно було чисте. Щоб там не було не заплямоване гріхами, нашими ділами, нашими словами. Якщо щось таке відбувається в нашому житті, Господь каже, залиши це, піди, залиши служіння мені, піди, примирися,
а тоді приходь і служи. Сьогодні вранці, і взагалі ми читаємо на ламання хліба, нехай кожна людина судить сама себе. Знаєте, я не нахожуся з вами 24 часа в сутки, так як і ви зі мною. Ви не знаєте, що я роблю і що я, які слова я говорю. Це знає Бог. І тільки перед Богом ми відкриті. 24/7 Бог нас знає. І Бог знає наше серце, знає наші слова, наші думки. І не потрібно перед кимось сповідатися з людей. Потрібно визнати це перед Богом. І тоді, коли ми визнаємо перед Богом, в чому ми десь спіткнулися, Бог нас ставить. Ми встаємо і йдемо далі. І коли ми визнаємо наші гріхи, тоді Ісус Христос каже: приходь і принось свій дар. Тоді служи. Іначе те, що ти робиш, мені неприємне. Хай нас Бог благословить. І в сьогоднішньому дні, коли ми вспоминаємо про страдання і смерть Ісуса Христа, щоб ми заглянули в серце своє, з яким серцем ми прийшли. Чи з яким серцем взагалі ми ходимо перед лице Господнє, сюди, в дім молитви, і взагалі щоденно ми ходимо перед Ним. З яким серцем? Чи воно в нас змінюється, чи воно стоїть на місці? Чи те, що було раніше, воно якісь слова, діла, які в нас промелькали були колись, вони залишилися нехороші, чи ми від них позбавляємося. Освячення – це тривалий процес, але це процес, який неодноразовий. Це він йде на протязі всього нашого життя. Тому хай Бог очистить наше серце, наш розум, і хай Слово Його нас докоряє, навчає, облічає і наставляє, щоб ми були готові на всяку добру справу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Помолимось.